Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. У селищі Старий Салтів оновили амбулаторію. Легалізація ринку праці у регіоні. У селищі Старий Салтів заступник голови Харківської обласної адміністрації Вадим Даніелян відвідав оновлену амбулаторію, а також перевірив, як ведеться будівництво на ще одному об'єкті охорони здоров'я. Побували у Старому Салтові і наші журналісти. Старосалтівська амбулаторія виглядає світло та сучасно. Приміщення її капітально відремонтовані та оснащені сучасним медичним обладнанням. Тут розташований денний стаціонар на 10 місць, приймають пацієнтів – стоматологи, рентгенолог та троє сімейних лікарів. На сьогодні заключено для цієї амбулаторії 3,5 тисячі декларацій. За минулий рік, наприклад, було посещення 12 тисяч. Тобто амбулаторія працює активно, штат 100% укомплектований. До того ж, старосалтівські амбулаторії сімейні лікарі вже опанували телемедицину. Іноді не потрібно пацієнта направляти, щоб він тратив своє час на дорогу в Волчанській ЦРБ. Тобто, якщо виникають якісь питання, то я звертаюся к узкому спеціалісту, зв'язуємося через скайп з узким спеціалістом, і він дає консультацію. Тобто, вже ми знаємо дальніші наші дії. Куди його направити, чи в плані лічення теж консультують. Харківська область стала однією з 5 регіонів України, де тестуватимуть систему телемедицини. Розвиток охорони здоров'я є одним з пріоритетних у голови області Юлії Світличної. Першочерговий пріоритет – це відновлення лікарень. Паралельно з відновленнями лікарень закупати нове обладнання для того, щоб люди мали нормальні якісні умови для того, щоб лікуватися, а лікарі мали якісні умови для того, щоб лікувати людей. Безумовно, продовжимо будувати нову інфраструктуру. Будівництво медичних закладів у кожному районі та найвіддаленіших селах – одне з головних питань. Цьогоріч в області мають збудувати близько 20 нових амбулаторій. Торік вже розпочали будівництво на 30 об'єктах. Це нові амбулаторії, які будуть обладнані новим медичним обладнанням. Это амбулатории, которые будут предусматривать жилье для врачей, а также будет уже приобретены автомобили и будет каждая амбулатория обеспечена автомобилем Renault Duster для выполнения своих задач. У Старосалтівській об'єднаній громаді зводять ще один сільський медичний заклад. Там передбачено житло для лікарів та укомплектування власним транспортом. Можливим це стало завдяки ініціативи та зусиллям обласної адміністрації та особисто губернатора. У нас дуже тісна співпраця з обласною державною адміністрацією. По жодному питанню, до якого ми не зверталися, хоч за юридичною допомогою, хоч за будь-якою допомогою, нам жодного разу не було відмовлено. Вадим Даніелян поглянув, як ведеться будівництво нової амбулаторії. Поки що тут звели тільки стіни. Проте невдовзі це стане сучасним та комфортним медичним закладом. Олена Павличенко, Євген Серіков. Вечірні новини. Нагадаємо, розвиток гуманітарної сфери залишається пріоритетним у роботі голови області Юлії Світличної та знаходиться на її особистому контролі. За ініціативою очільниці регіону в області тривають масштабні ремонтні роботи багатьох медзакладів, об'єктів спортивної інфраструктури, закладів освіти та культури. Так, цього тижня губернатор вкотре побувала в обласному філармонійному комплексі, де оглянула результати реконструкції. Юлія Світлична повідомила, що довгоочікуване відкриття комплексу відбудеться у День закоханих – 14 лютого. Що обіцяли – зробили. Філармонія готова. Харків давно цього чекав і навіть іноді не вірив. Але ми завжди тримаємо слово. Завершуємо останні будівельні питання та музичні репетиції і вже 14 лютого у найсучаснішому концертному залі на 777 місць зазвучить музика. Даруємо місту свято. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична. Легалізація ринку праці – нагальна вимога часу. Оформлена згідно законодавства, праця гарантує соціальний захист населення та наповнює бюджет. Про це наголошують у Державній службі з питань праці. Щороку Держслужба проводить перевірки господарюючих суб'єктів. Про результати цієї роботи в програмі «Точка зору» розповів начальник Головного управління Держпраці у Харківській області Володимир Рожанський.
Понад 2000 перевірок провели впродовж 2018 року інспектори управління Держпраці в Харківській області. Увагу приділяли питанням охорони праці, дотриманню соціальних гарантій, профілактиці аварій та нещасних випадків на виробництві. Таких порушень було зареєстровано чимало, говорить начальник відомства Володимир Рожанський. Та ледве не в половині випадків були зафіксовані порушення законодавства про легалізацію праці. У 2018 году було проведено 1093 инспекционных посещения, которые выявили больше 2000 случаев нарушения трудового законодательства, то есть люди были допущены к работе без официально оформленных документов, то есть не платили ни налоги, не стояли на учете в налоговой инспекции и работали нелегально. Найчастіше, за словами Володимира Рожанського, інспектори управління фіксували порушення законодавства про легалізацію праці на будівництвах, в готельно-ресторанному бізнесі і підприємствах торгівлі. Ухиляючись від податків, роботодавці позбавляють найманих працівників всіх соціальних гарантій. Втім, економічна вигода від того вкрай сумнівна. Штраф тільки за одного неоформленого працівника нараховується у 30-кратному розмірі від мінімальної зарплати і складає наразі 125 тисяч гривень. Вигідно всім трудоустраювати людей, тому що, якщо посчитати з мінімальної заробітної плати налог ЄСВ, и плюс совокупность всех тех налогов, которые должен заплатить работодатель, принимая работу, на работу человека, то сумма штрафа, вдумайтесь, приравнивается, то есть работодателю нужно, может платить 11 лет честно налог, чим заплатити один раз суму 125 тисяч 190 гривень. За недопущення інспектора до перевірки, яка проводиться з метою виявлення нелегальних працівників чи виплати зарплати в конверті, працедавцю загрожує штраф у понад 400 тисяч гривень. Втім, для перевірки підприємства інспекторам Держпраці не завжди потрібно його відвідувати. Певні аналітичні висновки вони можуть зробити, отримавши інформацію від суміжних контролюючих відомств. Ми заключили меморандуми о сотрудничестве з пенсійним фондом, с ДФС. Мы плотно трудимся с департаментом социальной защиты областной державной администрации. Пользуемся всей той информацией, которая собирается в этих органах, которая передается нам. У легалізації і детінізації трудового ринку зацікавлена і місцева влада. Адже оформлена згідно законодавства праця гарантує соціальний захист населенню та наповнює бюджет. Тож роботу контролюючих відомств активно підтримує Харківська облдержадміністрація на чолі з головою Юлією Світличною. Главное управление Гоструда по положению своему ее деятельность координирует областная державная администрация. В том числе Юлия Александровна Светличная, которая максимально помогает, координирует нас, указывает на те вопросы, куда нам нужно обратить внимание. Проведу такой случай, в Пархомовке школа была, где она депутат областного совета и лично курирует ремонтные работы в этой школе, взяв на себя обязательства. Я присутствовал на выездном заседании, где была поставлена задача четко соблюдать правила охраны труда. Ну и это видно, как человек реагирует на все эти вопросы охраны труда, вопросы социальных выплат. То есть человек болеет душой. Тесна співпраця виконавчих и контролюючих органов приносит свой результат. Нині Харківська область є лідером за рівнем зайнятості населення. Не в останню чергу тому, що ринок праці значною мірою виведено з тіні. Ольга Шевченко, Вечірні новини. Дивіться далі у Вечірніх новинах. Підсумки роботи пенсійного фонду підбили у регіоні. У Харкові перевірять доцільність підняття вартості проїзду в міському електротранспорті. Активісти пікетували Генеральне консульство Росії. Застереження для рибалок. На водоймищах Харківщини почав танути лід. Кожен третій житель Харківщини – пенсіонер і має гарантовано отримувати пенсію. Про це зазначив заступник губернатора Михайло Черняк під час колегії, присвяченої підсумкам роботи Пенсійного фонду області за минулий рік. На захід прибув голова правління Пенсійного фонду України. Він повідомив, в Україні мають запровадити щорічну індексацію пенсій. Подробиці дивіться далі.
приміщенні пенсійного фонду Харківської області підбили підсумки минулого року. Захід пройшов за участі заступника губернатора Михайла Черняка. Він каже, 2018-го вдалося значно скоротити заборгованість по виплатам до пенсійного фонду. Загальний результат ми маємо, що скоротилися заборгованості по виплатах до пенсійного фонду майже на 57 мільйонів гривень, це дуже велика сума. Ми бачимо, що скоротилися людей, які працюють і отримують заробітну плату нижче мінімальної на 15 тисяч за рік. Зростання кількості людей, які є застрахованими особами, які офіційно сьогодні мають перспективу отримати соціальні гарантії від держави, сьогодні легально працюючи, отримуючи зарплату і офіційно сплачуючи соціальні внески. Михайло Черняк зазначив, це результат спільної праці установи та обладміністрації на чолі з губернатором Юлією Світличною. Нині кожен третій житель Харківщини пенсіонер і має гарантовано отримувати пенсію. Бачимо, що є певні позитивні зміни, враховуючи, все ж таки, ми розуміємо, які є реалії, ми розуміємо, наскільки приділяє цьому увагу обласна адміністрація в цілому, безпосередньо голова області Юлія Світлична, яка спілкується з колективами. Ми сьогодні проводимо роботу щодо збільшення виплат по фондах заробітної плати, тобто це підвищення заробітних плат, це і питання детінізації, що дозволяє, в свою чергу, наповнювати пенсійний фонд. Завітав на колегію голова правління Пенсійного фонду України Євген Капінус. Він каже, Харківська область є лідером з впровадження новацій. Це, зокрема, стосується роботи регіонального центру надання адмінпослуг. Харківська область завжди є одна із лідерів. Ми відвідували прозорий офіс, який був зроблений, як на мене, це один із таких показових фішок. Місцева влада, вона намагається все-таки створити належні умови для людей, для того, щоб вони максимально в комфортних умовах і максимально, скажімо, ми на належному рівні отримували ті послуги, які надає їм держава. Я дуже вдячний керівництву області за те, що підтримується питання наповнення сплати єдиного соціального внеску, оскільки це ті кошти, які на сьогодні якраз йдуть на підвищення заробітних плат. Голова правління Пенсійного фонду України зазначив, що цьогоріч в Україні запланована індексація пенсій. Вона має стати щорічною. Це робиться для того, аби утримувати рівень пенсійного забезпечення на тому ж рівні, який отримують так звані нові пенсіонери. Щоб не було так, як в попередні роки, коли пенсіонери, чим ми далі від того моменту, як вони вийшли, тим отримували нижчий рівень пенсійного забезпечення. У 2019 році запланована індексація, вона запланована як уже постійний, скажімо так, рівень індексації щорічної, і в 2019 році вона буде відбуватися в перший раз. Ми сподіваємося, що це буде давати можливість пенсіонерам отримувати належне забезпечення на постійній основі. Нині питання своєчасних виплат пенсій жителям регіону знаходиться на особистому контролі голови Харківщини Юлії Світличної. Кристина Загребельна, вечірні новини. У Харкові перевірять доцільність підняття вартості проїзду в трамваях та тролейбусах. Повідомлення про це розмістило на своєму сайті Харківське обласне територіальне відділення антимонопольного комітету. З метою перевірки економічного обґрунтування встановлення нової вартості проїзду територіальним відділенням розпочато дослідження дотримання порядку при визначенні тарифів на послуги з перевезення пасажирів та багажу в трамваях та тролейбусах, говориться на сайті антимонопольного комітету. Харків'яни ж, в свою чергу, висловили своє ставлення до росту проїзду в громадському транспорті. Мені кажеться, це вже якийсь предел, качество послуг не улучшається. Поки будемо ізбігати метро. Нагадаємо, що днями рішенням виконавчого комітету міської ради вартість проїзду в метрополітені зросла з 5 гривень до 8, а у тролейбусах та трамваях – з 4 до 6 гривень. Антимонопольний комітет також перевіряє обґрунтованість збільшення тарифу у підземці. Крім того, депутати міської та обласної рад, громадськість також обурилися рішенням міської влади. Зокрема, тим фактом, що кошти, які є у метрополітені, використовуються неефективно. Є багато ще інших витрат, де метрополітен фактично розпилює, ну, скажімо так, краде гроші під час держзакупівель або неефективно, скажімо, їх використовує. Це і при замовленні послуг охорони, прибирання станцій, при замовленні рейок, при замовленні дверних навісів і навіть при замовленні, вибачте, резинових ковриків. Метрополітен неефективно використовує свої кошти, фактично, часто відкидаючи більш дешеві пропозиції, а замовляючи послуги у своїх фірм або близьких до міської влади структур. Вечірні новини в подальших випусках повідомлятимуть про рішення антимонопольного комітету щодо вартості проїзду в метро, тролейбусах та трамваях. Анна Почапська, вечірні новини. Oh.
Дві хвилини. Саме за такий час виїжджає карета екстреної медичної допомоги, відколи людина набирає номер 103. Нині в автопарку області понад 200 швидких. Частину з них треба замінити, тож цього року за кошти обласного бюджету закуплять більше 30 нових автівок. Докладніше дивіться далі. Так виглядає центральна диспетчерська центру екстреної медичної допомоги. Тут приймають дзвінки від людей, які викликають швидку. На стіні велика інтерактивна карта. В режимі реального часу видно рух кожної бригади екстреної допомоги. Такі ж карти є на екрані кожного диспетчера. Всі бригади рівномірно розподілені по Харкову і по Харківській області. Мені видно тут, тобто всі вулиці, всі дома, під'їзди. І мені видно саму бригаду, мені видно, з якою швидкістю рухається машина, куди вона повернула, тобто скільки секунд вона стоїть там, в прийомному відділенні або у больного. Поки людина, яка викликає швидку, розповідає диспетчеру, де вона знаходиться і що трапилось, машина вже їде. И пока диспетчер заполняет карту, диспетчер направления, он уже видит, что поступает вызов вот в этой точке. Сразу прозванивает бригаду, ближайшая свободная уже выезжает, то есть человек еще не успел, он еще не положил трубку, он еще не закончил давать вызов, бригада к нему уже направлена. То есть вот эти две минуты, пока человек там звонит, уже бригада туда в это время движется. Нині в автопарку екстреної медичної допомоги 220 автівок, розповідає директор центру Віктор Забашта. Частина з них вже застаріла. Цього року за кошти обласного бюджету закуплять близько 30 нових реанімобілей. Ми дуже тому раді і благодарні. Спасибо власті нам 34 машини. Сьогодні от задача обновити ще. І закупаються автомобілі, як правило, одних і тих же марок. Це Peugeot Citroën, Mercedes, Renault, Volkswagen. Одна автівка коштує в середньому 1 800 000 гривень, зазначив заступник голови Харківської обласної ради Володимир Скоробагач. Кошти виділять у рамках обласної програми «Здоров'я Слобожанщини». Цьому комунальному учреждению обласна адміністрація, обласний совет уделяє особливе внимание, так як від роботи цієї служби залежить і здоров'я, а іноді і життя наших людей. Ми, звісно, з обласного бюджету вже на ближайшій сесії збираємося виділити більше 20 мільйонів гривень на покупку нових скорих допомоги. А також в общій програмі «Здоров'я Слобожанщини» на цей рік заложено більше 60 мільйонів гривень. І ми в скорому будущем поміняємо весь старий подвижний состав на новий. Олена Савченко – одна з тих, хто щодня рятує життя людей. Розповідає, у їх службовій автівці є усе необхідне для надання невідкладної медичної допомоги. А координація з центральною диспетчерською практично миттєва. Через комп'ютер нам приходять на телефони. Ми стоїмо на точках в режимі чекання, нам поступає визов, в течение 2 хвилин ми виїжджаємо на визова. Доїжджаємо по місту 6-8 хвилин, апарат ІВЛ. Дефібрилятор, носилки, матрас, шини, то есть кардіограф, медикаменти. Медикаменти є, все у комплектації. Щодня карету швидкої у Харківській області викликають понад 1 500 людей. Кристина Загребельна, Макс Артамонов, вечірні новини. У Харкові активісти пікетували Генеральне консульство Росії. Акцію протесту спонукала інформація про призначення нового консулу держави-агресора. Докладніше далі. За інформацією активістів, сьогодні у Генконсульстві Російської Федерації мало відбутися представлення нового дипломата. Водночас, за словами представників Нацкорпусу, у дипломатичному представництві готувалося зібрання громадських організацій, пов'язане з майбутніми виборами президента України. Це викликало обурення активістів. Ми не допустимо, щоб люди, які привели війну до нас, Україну, щоб вони збиралися і про щось спілкувалися, або там, ну, я так розумію, вони, в них була тема, це вибори, зірвати, спекулювати. Ось, тому ми не допустимо цього. За даними поліції, біля генконсульства зібралися майже 100 активістів. Наша головна мета цього заходу – просто подивитися, хто прийде до них вітати, до них на свято, коли в країні війна. Звісно, це і якось позначити ці антиукраїнські сили, цю антиукраїнську мразоту, яка продовжує нам розповідати, що
Путін і Росія – це добре. Якщо людей не буде, то якраз наша мета досягла цілі. Тобто наша мета, щоб сюди тут до них не приходили прихильники, ну, з українськими паспортами. І все, це наша мета. Наша мета не спалити там чи ще щось зробити, а якраз щоб показати всім антиукраїнським силам Харкова, що ми їх контролюємо, ми знаходимося тут і ми їх побачимо. Активісти спробували потрапити до консульства, але до учасників акції ніхто не вийшов. Близько 3-ї години учасники пікету розійшлися. За громадським порядком стежили близько 30 силовиків. Оксана Кириченко, вечірні новини. Протягом тижня в день температура повітря піднімалася вище нуля. На водоймищах Харківщини почав танути лід. Проте деяких рибалок це не зупиняє, тому рятувальні служби б'ють на сполох. Наразі лід небезпечний. Як не стати жертвою тонкої криги? Дивіться далі в сюжеті. Олексіївське водосховище – майже центр міста. Тут рибалок можна побачити і літом, і взимку. Наразі, за різними оцінками, на водоймищах Харківщини лід від 10 до 30 сантиметрів. Для безпечного знаходження товщина криги повинна бути не менш ніж 50 сантиметрів. Зараз ми можемо побачити, що льод дуже тонкий. Проте біля 10 рибалок відчайдух все ж таки вийшли на льод. За словами працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, для них це може закінчитися трагічно. Поспілкуватися з нами рибалки відмовилися, а знімальна група вирішила не ризикувати життям, бо лід насправді дуже тонкий. Місцеві говорять, що кожної зими під кригу провалюються тут щонайменше 5 рибалок. Варто відзначити, що цієї зими рятувальниками зі служби надзвичайних ситуацій було врятовано 6 чоловік в області. З них двоє хлопчиків 14 років. Вони гуляли на водоймищі, зайшли на середину, лід почав прогинатися. Вони вспомнили безпосередньо, що їм говорили на уроці, в разі виникнення якоїсь надзвичайної ситуації, необхідно дзвонити 101. Хлопці був з собою мобільний телефон, зателефонували в нашу чергову частину, вислали ми рятувальників і дітлахів було врятовано. Роз'яснювальна робота, яка проводиться у школах і безпосередньо на водоймищах, дає свої результати. Люди уважніше ставляться до своєї безпеки. Так, у зимовий період 2014-2015 років загинуло 16 осіб. У 2016-2017 роках – 3 особи. У 2017-2018 загиблих не було. Цієї зими загинула одна людина на Червоноосільському водосховищі. Саме така жахлива ситуація – це на річках, де невеликі заводі, і коли йде течія, вона промиває лід, і зверху під снігом його не видно. Тобто провалитися в лід, ну, буквально за декілька секунд, і під течію попасти, і далі поплисти під лід – це, ну, саме жахливе, що може трапитися з людини. Всіх би хотів застерегти в жодному разі. Коли така от ситуація, вже відлига, особливо коли вона триває, ну, більше там 2-3 днів на лід, ну, взагалі ніяких не повинно бути навіть думок, щоб вийти на лід десь там пройтись. У рибалок завжди має бути з собою жилет та довга мотузка, яка у разі виникнення надзвичайної ситуації може врятувати життя, говорять фахівці. Але зараз товщина льоду небезпечна і на нього виходити взагалі не можна. Найбільш критичні періоди – початок зими, коли рибалки виходять на перший лід, і навесні – з початком льодоходу. В цьому році ми плануємо почати там роботу щодо відновлення діяльності деяких стаціонарних рятувальних постів, зокрема, планується робота щодо, там є певні проблеми в управлінні станції рятувальної в Старому Салтові, але планується робота щодо там відновлення та здійснення постійного чергування там оперативно-рятувальної служби. Здійснюється системна робота щодо облаштунку місць постійного відпочинку, тобто є практично у всіх районах та у місті Харкові є обладнані пляжі, є курси, які готують рятувальників.
При підготовці до осінньо-зимових дощових паводків, льодоходу та весняної повені Харківським регіональним центром з гідрометеорології на гідрологічних постах ведеться спостереження за водним і льодовим режимом на річках області Печеніжському і Червонооскільському водосховищах, зазначили в обласній державній адміністрації. Для ліквідації можливих наслідків льодоходу, повені та паводків може бути залучено майже 1400 одиниць спеціальної техніки. Вже розпочата робота щодо огляду гідротехнічних споруд, водопровідних каналів, зливних систем. Анна Почапська, Макс Артамонов, Віктор Сєріков. Вечірні новини. На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Харкові та області. Вихідними у місті хмарно, стовпчик термометра коливатиметься від 1 до 2 градусів морозу. Бажаємо вам гарного вечора і не забувати, що життя прекрасне будь-якої пори року. Це були вечірні новини. У неділю у дайджесті ми розкажемо вам про головні події тижня. Побачимось.